У цих картинах переважають осінні мотиви. Вони написані у різних техніках та жанрах. Це експозиція «Територія натхнення», котру планували відкрити на початку листопада. Але через пандемію коронавірусу зробили це сьогодні, каже голова обласного осередку Національної спілки художників України Ірина Гресик. Ми бачимо і комп'ютерну графіку, і графіку, і акварельний живопис, декоративно-прикладне мистецтво, світлові роботи Лідії Коваль, традиційно цікаві і нові, скульптура, кераміка. У виставковій залі представлені 110 творів 45 запорізьких та обласних художників. Митець Анатолій Івченко представив натюрморт. Керамічна ваза і в вазі тут глядячись. Керамічна ваза з колючками від дерева написані. Хотів в цьому натюрморті поєднати кераміку і показати у живопису це, щоб воно все виглядало максимально натурально. Я написав її десь 5 років тому. Природу Запоріжжя, золоту пору року, відтворив на полотнах Владислав Баранник. Осінь, каже, надихає його різноманіттям барв, що викликає певний стан душі. Роботи всі пленерні, всі написані в один підхід. Роботи написані в один підхід на природі. Малював роботи з натури у районі Домахи та у селі Соколівка. Ця картина писалася на покрову. Були вихідні, працювати не можна було, але для творчості немає перепон. Я вибрався і написав, і зовсім не шкодую. У малій виставковій залі представила свої картини художниця з Мелітополя Віра Дегтяренко. Загалом понад 50. Путешествие, собственно говоря, по нашій стране. Я мандрувала нашою країною і потім за кордоном. Особливо на мене справила враження Іспанія. Тут багато картин з іспанськими мотивами. І коли я там побувала, дуже хотілося зобразити це небо, сонце, рослини. Це мене дуже надихнуло. Це перша моя виставка. Обидві виставки у галереї обласної спілки художників експонуватимуть близько місяця. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.